Друзі, я вам покажу ось такий класний практичний костюмчик для дитини від бренду H&M. Він складається з ось такого класного світшотику та практичних танців. Давайте почнемо з ковтинки. Вона йде з ось таким класним принтом, ось такий дуже милий їжачок. І це дуже приємна та м'ягесенька тканина, адже це 100% бавовна. Маємо довгі рукавчики з трикотажними манжетиками на ручках, ось так. І в кінці виробу також манжетики. Зручний круглий виріз горловини. І також маємо всередині ось таку легесеньку пайку, дуже м'ягеньку та приємну на дотик. Вона також добре утепляє. Штанці йдуть дуже практичні, з еластичним поясом гумочкою. Вона не буде притискати. Всередині також іде легесенька пайка, приємна на дотик. І на кінці штанет також зручні трикотажні манжетики. Дуже зручний та практичний костюмчик. Виглядає дуже стильно. Щоб вдало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково загляніть на наш сайт в таблицю розмірів. Вдалої вам покупки!